На сцені обласної філармонії святкове дійство. Це підсумок акції «Листи до Святого Миколая», яку організував благодійний фонд «Карітас Хмельницький» для дітей, котрі знаходяться під їх опікою. Акцію «Листи до Святого Миколая» на Хмельниччині проводять вже в 13-ти, каже менеджерка проєкту Наталя Гринишин. Цього року до них звернулися майже 1000 дітей. 987 дітей написали свої мрії у листах до Миколая. Діти пишуть різні подарунки, різні бажання, у них різні мрії. Ну, найбільша мрія цьогоріч – це є про мир і спокій в Україні, про повернення багатьох батьків вони мріють. Ну і, звичайно, такі невеличкі подаруночки вони пишуть, як гусь обнімусь вони хочуть ігри. Дуже цікаво, що цьогоріч діти дуже багато хочуть книжок. Багато пишуть цікаву книжку. Книжку для підлітків просять ці засоби для навчання, наприклад, безпроводові лампи, навушники вони просять павербанки. За словами Наталі Гринишин, під опікою їх благодійного фонду є різні категорії дітей. У нас дітки з інвалідністю, дітки з сімей в складних життєвих обставинах, дітки, які, на жаль, уже не мають одного з батьків, чи є такі дітки, що вже й не мають і двох батьків, які загинули на війні. Усі підопічні отримали вітання і подарунки від Святого Миколая. Анна Шеврікукос з Херсону каже, її син дуже любить музику і танці. Що ти замовляв? Колонку і навушники. Він нас дуже любить музику, любить танцювати, тому він нас замовляв блютуз-колонку і наушники слухати музику. Єпископ Української греко-католицької церкви Іван Кулик каже, цього року святкують Миколая 6 грудня вперше. Це такий великий знак справді нашого такого духовного розвитку нашої церкви, оскільки ми виправили цю помилку церковного календаря, адже ми завжди запізнювалися на 13 днів. Тому цього року як Миколая, так і свято Різдва будемо святкувати разом з цілим християнським світом. В цей день ми по-особливому хочемо вітати дітей, дарувати їм подарунки, але найважливіше сьогодні ми справді молимося до Бога за Боже благословення для нашого українського народу. І бажаємо, щоб Святий Миколай приніс нам як подарунок найшвидшу перемогу і справедливий мир для нашої держави. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.